Наразі, власне, жодної слідчої дії не було, окрім тих, що одразу там обшук і таке інше, і затримання. От після, власне, обрання судом заходу, запобіжного заходу, як ви знаєте, 60 днів утримання у СІЗО. Після цього, власне, нічого більше не було зроблено. Зараз справа знаходиться в прокуратурі Донецької області. А збурений народ збирається просити депутатів про те, щоб вони взяли наших равликів на поруки. Ми сподіваємося, що ще не всі надбання Майдану були зіпсовані, і ми сподіваємося, що наші народні обранці, особливо молоді, ще не зіпсовані, так би мовити, що вони прислухаються до нашого звернення. Ми підготували письмове звернення і звернуться до суду з тим, щоб взяти наших хлопців на поруки. Ми вважаємо, що наші троє партизанів, власне, не становлять загрозу зараз. Ну, я знаю Денчанина список. Познайомились ми з ним приблизно в жовтні місяці 2014 року. Він сам з Донецька і патріот України. Воював він в батальйоні, ну, звісно, добре воював. І також він більше проводив такі операції по затриманню сепаратистів в місті Красноармейськ, в Маріуполі, ну, і в інших містах Донбасу. А скажіть, вірите ли ви в правдивість цих обвинений? Ні, не вірю. Звісно, не вірю, тому що це система і з нею треба боротися, і поки ми її не повалимо, ми війну не виграємо. І спаси Боже душі наші, славу Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословений ти, Христе Боже наш. Я понимаю, нам достались закони ще з совєтських времен. Ну, надо з цим щось робити, друзі, так жити нельзя. Я хочу сказать, что, ребят, ну, если такие патриоты не нужны стране, тогда кто будет освобождать эту страну? Слава Україні! Ну, я про це що можу сказати? Азота я знав, але не знав його так близько. Я його просто бачив візуально. Всієї групи я дуже добре знав. Друга Дончанина, це також хлопець донецьке. Друга Боцман. Як вони воювали зі мною разом в батальйоні ОУ. Зараз з усіх куточків України до мене оці тривожні відгуки надходять. Добровольців масово витисняють з лінії фронту. Ну добре, держава прийняла таке рішення, ми можемо не погоджуватись, але нехай. Ну мало того, виходячи, хлопців відразу приймає міліція. І це по всій Україні так. Свободу патріотам! Свободу патріотам! Свободу патріотам! І слідство прокуратури має встановити ступінь провини кожного, наявність відповідних доказів щодо кожного. Сформувати обвинувальний акт. Діва, до речі, він перебуває у відпустці офіційно, сказав те, що він сказав, що він отримав телефонний дзвінок. Начальник ГУ МВС України Донецької області Аброскін виклав офіційну версію і офіційну позицію, я підтверджую цю офіційну позицію МВС. Розкинув по страсі, я не знаю, у тебе ж на обозі.